Ми повертаємось до нашого ефіру з паном Богданом Петренко. А хотілося б поговорити ось зараз, що на в тилу відбувається на територіях. Чи може використаний бути оця специфічна доволі термінологія в плані там ось католики, ось там уніати, як часто говорять на греко-католиків, там представники певних православних общин і так далі. Чи може це бути використане для конфлікту? Це раз. І другий такий момент перехід певних общин з одної православної церкви, там війна за канонічність відбувається до іншої. Чи може це в суспільстві викликати якесь серйозне протистояння, і врешті чи не може на цьому грати країна-агресор? Так, дійсно, ситуація в релігійній сфері у нас дуже складна. Це викликано існуванням умовно-канонічної церкви і умовно-політичної церкви в Україні. Ну, ще декількох течій. Звичайно, протистояння між цими церквами на рівні дискурсу, воно відбуватиметься завжди, доки не буде створена помісна церква. Це однозначно. Тут ми нічого з цим не зробимо, і треба йти до того, до певного об'єднання цих церков, звичайно, на рівні держави. Це однозначно. Те, що це конфлікт на релігійному ґрунті відбувається на рівні декількох церков, і чи є тут вплив Москви, мені складно судити, тому що Українська Православна Церква, так званий Московський Патріархат, вона є самостійною сама по собі, тобто вона є найбільш самостійною з усіх підрозділів Російської Церкви за кордоном, вона має дуже величезний дуже велику кількість прихожан, і втрата Української Православної Церкви Московським Патріархатом фактично означає втрату мені складно зараз судити, але я коли зустрічав цифри, що це близько половини всіх приходів. Втрата цієї церкви – це втрата позицій в православному світі. Російської вже Російської православної церкви. Тому Російська Православна Церква завжди буде триматися за Українську Православну Церкву. Про що це говорить? Це говорить про те, що так званий Московський Патріархат, хоча б я її так не називав би, це Українська Православна Церква, Україна має можливість використовувати її для впливу на Російську Православну Церкву. Тобто вона є самостійна сама по собі, ну умовно так, і по статуту, і по те, що відбуваються окремі ексеси на окупованих територіях з її очільниками, з прихожанами і з окремими отцями, це окрема ситуація, і ми маємо це розглядати. Тобто в будь-якому випадку Московський патріархат сам по собі, він відмовляється від того, що його єпархії підтримують сепаратистів, це є там офіційні в них заяви. Московський патріархат заявив, Українська православна церква Московського патріархату заявила про те, що вони не визнають окупації Криму. Це теж така заява пролунала. Звичайно, це ми говоримо зараз про офіційний рівень. Те, що відбувається на містах, і яскравий приклад Рівненська область, це дуже складно. Мені здається, що тут вже відбувається навіть не стільки конфлікт за те, що ти хтось там за Росію чи за Україну, тому що мені складно взагалі знайти в Рівненській області, хто там буде підтримувати Росію. Це все-таки не Донецька область. Я думаю, що це вже конфлікт самих церков, і це вже на рівні церкви. Звичайно, це можуть представляти нам як і конфлікт політичний, як конфлікт глобальний, але дійсно, якщо люди бачать, що в Україні відбувається війна, то вони відповідно і відбуваються і переходи прихожан з одної церкви в іншу. Те, що це використовують для того, щоб показати, що в Україні переслідується православна церква Московського патріархату, це вже російський вплив і спроби Московського патріархату захистити себе, захистити свої інтереси і обґрунтувати втрату позицій. Так, пане Богдане, а хотілося б перейти, чи ви маєте продовження цього? Я просто хотів би на глобальніший рівень перейти. Взагалі, релігійний дискурс в конфліктах, він, в принципі, оновився, скажімо так. Тривалий час його не було. Принаймні, навіть ісламський фундаменталізм і саме ісламський тероризм ще відносно до недавнього часу не існував як явище. Зараз він сприймається як щось вже щоденне фактично. Він виник буквально кілька десятиліть тому. І знову ж таки, таким чином можна сказати, що людство в цілому повернулось до використання релігії в якості виправдання вже терору. Так, терору, тероризму і так далі. Чому так відбувається? Здавалось би, є 20-те століття, де доволі спокійно ставилось до релігійних питань, і сказати, що були якісь великі релігійні конфлікти, не можна сказати, особливо навіть першу половину 20-го століття, конфлікти були більш політичні, територіальні і так далі. Боротьба за ресурси і території.
Зараз, в другій половині 20-го і ось на початку 21-го століття, ми маємо радикальний ісламізм, ну, тобто на Близькому Сході, в принципі, в Африці, і в Азії, і по Європі зараз є конфлікти. Виникають дуже серйозні суперечності між релігійним сприйняттям і світосприйняттям в Європі, те, що відбувається між людьми, які, скажімо так, місцевим населенням і новим місцевим населенням, ну, тобто людьми, переселенцями. Зараз, знову ж таки, конфлікт, не те, що конфлікт, але дуже жорстка риторика в Росії з приводу образи почуттів віруючих, нові закони, які відносно нові, знову ж таки, були введені, і на підставі цих законів вже навіть були винесені вироки, і люди відбували покарання. І ну, чому так відбувається, чому люди повертаються до релігійного дискурсу, здавалось би, в 21 столітті? Ну, я думаю, що це, по-перше, викликано тим, що світ все-таки вступив в епоху глобалізації. Тобто, моїми сусідами можуть бути мусульмани, моїми сусідами можуть бути представники РПЦ, баптісти, будь-хто може стати моїми сусідами. І це говорить про те, що людина кожен день зіштовхується з чимось чужим. Ну, тобто, з тим, що не є, скажімо так, частиною світу. Я думаю, що це одне з пояснень того, що в світі відбуваються зараз конфлікти на релігійному ґрунті. Друге пояснення – це, звичайно, розвиток інформаційних технологій. І в цьому контексті вплив на мізки є значно важливішим, ніж вплив, скажімо так, танками по території. Тобто, коли захоплюються мізки, відповідно, захопити частину території вже не так складно буде. Церква в цьому випадку виступає цілком як, точніше, релігія. Релігія цілком виступає як інструмент тієї чи іншої держави, як інструмент політичного впливу, як інструмент виправдання своїх політичних претензій на ті чи інші землі. Тобто, якщо раніше землі можна було захоплювати тільки тому, що ми арійська нація і нам це потрібно, то зараз треба обґрунтувати всьому світу, обґрунтувати своєму населенню, чому ми захопили ці землі. Тому що там, умовно кажучи, православ не люд, чи тому, що там мусульмани живуть, нашого віросповідання. Тобто, відбулося перше, глобалізація і загострення інформаційних технологій, тобто те, що ми називаємо зараз гібридною війною, тобто війна за мізки відбувається. Війна ідеологій, знову ж таки, і в тому числі релігійна. Так. Тобто вона стає важливішою, ніж війна патронів, війна снарядів і боротьба за мізки тут важлива. Щодо розвитку, який от матиме, наприклад, в тій же ж Україні, чи матиме розвиток от релігійний дискурс, чи може він перевестися в конфлікт, величезний конфлікт. Мені зараз складно говорити, але, скажімо так, підстав для цього зараз немає, тому що українці, вони самі по собі в більшості своїй декларативно віруючі. Хоча я читав статистику, там 75% опитаних себе причисляють до православних, але якщо запитати в цих 75, а ви двічі, ну, більше двох разів буваєте в церкві на рік, то я думаю, що відповідь буде однозначна. Відсотків 10, лише більше 10 разів на рік приходять в церкву. Тому будувати екстремізм, певне насилля на релігійному ґрунті в Україні зараз дуже проблематично. Я маю на увазі реальне насилля, тобто формування якихось православних екстремістів, формування ненависті якоїсь на ґрунті, яка виливатиметься в реальні політичні дії, дуже складно. Друге питання, що можна представити той чи інший політичний дискурс, ті чи інші проблеми міжконфесійні, як конфлікт між церквами в ідеологічному значенні, це однозначно. І це буде представлено Росією, тим більше вона має інформаційний вплив, в тому числі і залишається інформаційний вплив на українські території. Навіть в тому ж простому, ми можемо заборонити всі канали, але в нас журналісти беруть часто інформацію світову з російських ЗМІ. Тому що ну, просто не володіють мовою. В цьому проблема, звичайно. Чи можна цьому протистояти? Тобто, чи є держави якісь засоби впливу на упередження релігійного фанатизму? Зараз говорити складно, бо фактично держава Україна як держава ніколи не зіштовхувалася з релігійним фанатизмом, як з таким. Ми мали випадки в 95-му році, коли було поховання патріарха біля Софії, але це швидше мало не стільки релігійний тоді, скільки політичний дискурс. Це було поділ церков, тільки відбувся, було певне негативне ставлення до президента, до його проросійських позицій. Тобто, от тоді цей конфлікт, він мав не стільки релігійне значення, скільки політичне значення.
Тобто те, що релігія буде використовуватися в політичних питаннях, це однозначно. Те, що релігія буде використовуватися як засіб виправдання свого, виправдання насилля до інших, це теж однозначно, тому що людям треба шукати виправдання, чому я так поступаю, чи чому так поступає хтось інший. Єдине, що як цьому протистояти, це вже складне питання. Це настільки складне питання, що цим мають займатися державні органи, вони вибудовувати програму по убезпеченню, по формуванню, скажімо так, діалогового суспільства, суспільства, в якому людина буде виходити не з питань вірування, не з питань віри, а з питань компромісів, з питань розуміння позицій іншого. Я думаю, що поки що в українців є можливість виходити з цих питань і конфлікту, скажімо так, в побутову сферу, сферу між особистісних стосунків, релігійний конфлікт поки що не переходить. Ну, тобто в нас немає запиту на якусь радикалізацію в суспільстві, ну, щоб створювалися організації або об'єднання, які б мали підтримку в суспільстві ось за релігійною ознакою і діяли б якось радикально. Так, запиту зараз такого немає. Єдине, що завжди існуватимуть такі ситуації, які існували. Пам'ятаєте, в минулому році була хада за мір, коли церква, можливо, реально мала б на мету провести віруючих, провести заходи, які об'єднали б Україну, які б мали на меті закликати всіх і кожного, те, що треба миром, все миром вирішувати. Так, а всі очікували, да, що провокація але всі, враховуючи те, що ця церква була московського патріархату, всі зразу, тобто дуже багато людей зразу очікували, що тут будуть провокації. Було дуже представників міліції, представників добровольчих батальйонів, які охороняли цих людей, і які в кінці кінців, які ми змогли забезпечити мирне проходження цього. Але той, скажімо, ефект, який відбувся від цього, він мав все-таки більше негативний, негативне значення. Тобто суспільство знову погрузло в сферу певного страху, певного залякування, а не те, що ставилося на меті чи проголошувалося на меті замовника. У нас невеличка перерва, потім повернемось до спілкування про загрози, які є зараз навколо України. Лишайтесь з нами. В дитячому таборі